наше свято внутрішкільне, ми проводимо з вами Шевченкові читання. У нас відбудеться сьогодні конкурс «Читці». Ви знаєте, що ми відзначаємо цього року яку річницю з дня народження? 204-ту ще? 205! Звичайно, 205 років з дня народження Тараса Шевченка. Доля Тараса Шевченка, ти наукала за мною, ти друг, братом і сестрою, сіром стала. Ти взяла мене маленького за руку і в школу хлопця була, до п'яного дяка внуку, очіще серденько, колись нас будуть люди. Ти сказала, а я й послухав, і учився, і вивчився, а ти збрехала, які ж нас люди, та дарма. Ми наукали з тобою, ми просто йшли, у нас нема зазнання правди за собою. Хотімо ж, друже, в Бог і наук, хотімо ж, доленько моя, хотімо ж, друже, в Бог і наукавий. Хотімо далі, далі слава, а слава заповідь моя. Тече вода в синє море, та не витікає, шукав козак свою долю, а долі немає. Пішов козак свідалечі, грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить. Куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув батька, неньку стареньку, молоду дівчину, на чужині не ці люди, тяжко з ними жити. Мізка буде поплакати і поговорити. Сидить козак на цій боці, грає синє море, то доля зустрінеться, спікалися горе. А журавлі летять собі додому ключами. Плаче козак, шляхи биті, заросли тернами. Минають дні, минають ночі, минає літо. Чустить пожукло листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить, і все заснуло. І не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу і не сміюсь. Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої, коли добре жив Боже, то дай злої, злої, не дай спати ходячому, серце вмирати і гнилою колодою по світу валятись, а де жити, серцем жити і людей любити, а коли ні, то проклинать і світ запалити, страшно впасти у кайдани, умирати на болі, а ще гірше спати, спати і спати на болі. Заснути на віки і сліду не кинуть ніякого. Однаково, чи жив, чи загинув. Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої. Коли добре жив, може, то не злої, злої. Ми в купочці колись росли, маленькими собі любились, а матері на нас дивились та говорили, що колись одружимо. Не вгадали. Старі зарані помирали, а ми малими розійшлись та вже не сходились ніколи. Мене по волі неволі носило всюди, принесло на старість ледве й додому. Веселе колись село чомусь мені, тепер старому, ставалось темним і німим, таким як я тепер, старим. І бачиться в селі убогім, мені так бачиться, нічого не виросло і не згнило. Таке собі, як і було. І я, і поле, і тополі, і над криницею верба нагнулося, як та журба, далеко самотні неволі. Ставок, гребелька, і вітряк, і загай крилами махає, і дуб зелений, мов козак, вивши та гуляє попід горою. По горі садочок темний, а в садочку у холодочку лежать, мов у раю, мої старі. Хрести дубові посхилялись, слова дощем позамивались, і не дощем, і не слова, гладесенько сатур стирає. Нехай святими спочивають мої старі. Чи жива ота Оксаночка, питає тихо братоя? Яка? Ота маленька кучерява, що з нами гралася колись? Чому ти, брату, зажурюсь? Я не журусь. Помандрувала та Оксаночка поход з москалями, та й пропала.
Вернулись, правда, через год. Та що з того? Байстрам вернулась, острішно. Було вночі, сидить під димом у зозуля та кукає. Або кричить, або тихесенько співає і ніби коси розплітає. А потім знов кудись пішла. Ніхто не знає, де поділася, напастилась, одуріла. А що за дівчина була? Так-так, що краля, і не Бога, та талану Господь не дав. А може й дав, і хтось украв, і одурив святого Бога. 157, прошу. 1060. 1060. 220. Діточки, Тараса Григоровича Шевченко, встановлена 1384 пам'ятники всього, всього у світі. В Україні їх встановлено 1256. Останні 128 пам'ятників встановлені за кордоном у 35 країнах світу. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями ходуть, плугатарі з плугами йдуть. Співають ідучі дівчата, а матері вечері ждуть. Сім'я, вечеря коло хати, вечерня зіронька встає, дочка вечері подає. А мати хоче навчати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Все затихло, тільки дівчата та соловейко не затих. І світає, і смеркає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов покаяний, і день, і ніч бачу на розпуті голові. Ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли, не чують. Кайданами міняються правдою дорогою, і Господа зневажають, людей запрягають в тяжкі ярма, оруть лихо, лихом засівають. А що, бродить, побачите, які будуть жнива. Каменіться, недолюдки, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся у чужому краю. Не питайте, не шукайте того, що немає і на небі, а не тільки у своєму волі. В своїй хаті своя правда і сила, і воля. Котрі шляхи широкі, до купи зійшлися, на чужину з України брати розійшлися, покинули стару матір, той жінку покинув, а той сестру, а найменше молоду дівчину. Посадила стара матір три ясени в полі, а невістка посадила високу тополю. Три явори посадила сестра при долині, а дівчина заручена червону калину. Не вертаються три брати, плаче стара мати, плаче жінка з діточками в недопленій хаті. Сестра плаче, де шукати братів на чужину, а дівчину заручену кладуть в домовину. Не вертаються три брати, по світу блукають, а три шляхи широкі терном заростають. Веселе сонечко ховалось, веселе хмари пісняних, гостей закованих своїх сердечним чаєм напувала і часових переміняла сині мундири часових. І до дверей на ключ замкнутих, і до решотки на вікні привик я трохи, і мені не жаль було давно відбутих, давно похованих, забутих моїх кровавих тяжких сльоз. А їх чимало пролилось на марне поле, хоч би рута, а то нічого не зійшло. І я згадав своє село, кого я там коли покинув, і батька, і матір домовині, і жалом серце запіклось, щоб нікому мене згадати. Дивлюсь, твоя, мій брате, мати, чорніше чорної землі, іде з Христа, наче знята. Молюся, Господи, молюсь, хвалить тебе не перестану, що я не з ким не поділю мою тюрму, мої кайдани. Скажіть, будь ласка, перша збірка Кобзаря. Скільки творів Шевченка вона містила в собі? 8-а? 11-й А-клас, прошу, 1814-й. Скажіть, будь ласка, діточки,
Як звали батька Тараса Шевченка? Григорій. 8-й А-клас, будь ласка. Наступне питання. Скільки дітей було в родині? Шестеро. Молодці, 8-й А, не четверо, шестеро. А хто знає, скільки було там кого? Хлопчики, дівчата. Як? Три сестри і три брати. Це 8-й Б-клас. Прошу. Нащо мені чорні брови? Нащо карі очі? Нащо літа молодії, веселі дівочі? Літа мої молодії марно пропадають. Очі плачуть, чорні брови од вітру линяють. Серце в'яне, нудить світом, як пташка без волі. Нащо ж мені краса моя, коли нема долі? Тяжко мені сиротою на сім світі жити. Тече вода в синє море, та не витікає. Шукав козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить, куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув батька, неньку стареньку, молоду дівчину, на чужині не ті люди, ні з ким буде жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море, думав, доля зустрінеться, спіткалося горе, а журавлі летять собі додому ключами. Плаче козак, шлях ледвиті, заросли тернами. На розпутті кобзар сидить, та й на кобзі грає. Кругом хлопці та дівчата, як мак процвітає. Грає кобзар, виспівує, вимовляв словами, як москалі, орда, ляхи бились з козаками. Як збиралась громадонько у неділеньку вранці, як ховали козаченька в зеленім байраці. Грає кобзар, виспівує, аж лихо сміється. Була колись гетьманщина, та й вже не вернеться. Стає хмара з лиману, а друге з поля. Зажурилась Україна, така її доля. Зажурилась, заплакала, як мала дитина. Ніхто її не рятує, козачество гине. Гине слава, батьківщина, немає де дітись. Виростають нехрещені козацькі діти. Кохаються невінчані, без попа ховають. Запродана жидам віра, в церкву не пускають. Як та Галич поле криє, ляхи, уніяти налетають. Нема кому порадоньки дати. Обізвався Наливайко, не стало кравчини. Обізвався козак Павлюга, за нею полинув. Обізвався Тарас Трясило гіркими сльозами. Бідна моя Україно, стоптана ляхами. Україно, Україно, ненька моя, ненько, як згадаю тебе краю, заплаче серденько. Де поділось козачество? Червоні жупани? Де поділась доля, воля, бунчуки, гетьмани? Де поділося? Згоріло? А чи затопило синє море твої гори? Високі могили? Мовчать гори, грає море. Могили сумують, а над дітьми козацькими поляки панують. Грай ще море, мовчить гори, гуляй буйний полем. Плачте, діти козацькі, така ваша доля. Породила мене мати в високих палатах, та й понесла серед ночі у Дніпрі скупати. Купаючи, розмовляла зо мною, малою, пливи, пливи, моя доню, Дніпром за водою. Та випливи русалкою завтра серед ночі, а я вийду гуляти з ним, а ти й залоскочиш. Залоскочи, моє серце, нехай не сміється надо мною молодою, нехай п'є, уп'ється не моїми кровсльозами, синьою водою, Дніпровою. Нехай собі гуляє з дочкою. Пливи ж, моя єдине, хвилі, мої хвилі, привітайте русалку. Та й заголосила, та й побігла, а я собі плила за водою.
поки сестри не зустріли. І як примовляла, та й байдуже, пішла собі у палати спати. Та не дійшла, довелося Дніпрі ночувати. І не щулась, як зустріла Дніпрові дівчата. Та до неї ухопили, та й ну з нею гратись. Радісінькі, що піймали, грали, лоскотали, поки вершу не запхали, та й зарихоталась. Одна тільки русалинка не зарихоталась. По Дібров'єм вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий, нащо зеленіє? Кругом поле, як те море широке синіє. Хто ж викохав гнучку, тонку в степу погибати? Постривайте, все розкажу, слухайте ж, дівчата. Полюбила чорнобрива козака дівчина, полюбила, не спинила. Пішов та й загинув. Минув і рік, минув другий, козака немає. Сохне вона, як квіточка, ніхто не питає. Нащо мені чорні брови? Нащо карі очі? Нащо літа молоді, веселі дівочі? Літа мої молоді марно пропадають. Очі плачуть, чорні брови от вітру линяють. Серце в'яне, нудить світом, як пташка без волі. Нащо ж мені краса моя, коли нема долі? Тяжко мені сиротою на сім світі жити. Свої люди, як чужі, ні з ким говорити. Нема кому розпитати, чого плачуть очі. Нема кому розказати, чого серце хоче. Чого серце, як голубка, день і ніч ворпує. Ніхто його не питає, не знає, не чує. Чужі люди не спитають, та й нащо питати? Нехай плаче сиротина, нехай літа тратить. Плач же, серце, плачте очі, поки не заснули. Голосніше, жалібніше, щоб вітри почули. Очень понравилось. Я уже не первый год выступаю на конкурсе Шевченко, и в Палате культуры выступала, и в Одессе тоже выступала. Но тут, конечно, атмосфера, ну такая, можно сказать, родная, потому что все свои, все знакомые. Мне очень понравилось. Я готовила отдельно Тараса Шевченко «Тополю». Почему-то у меня есть книжка «Кобзаря», я перечитывала ее, и вот почему-то этот стих мне больше всего вот запал в душу, я решила его приготовить. На месте, как найкраще, можно виховати молодь. Наших учнів. До міста всіх не поведеш, адже ви були, мабуть, на конкурсі міському і бачили, що там глядачів майже не було. Там присутні були вчителі, батьки, які привели діточок, і все. А тут я вирішила влаштувати, ми взагалі кожну річницю Тараса Шевченка, не кожний рік, а ювілейні роки, намагаємося відзначити саме в школі таким великим заходом. У нас минулої річниці на 200 років з дня народження Шевченка був мовознавчий турнір дуже цікавий, літературно-музична композиція дуже цікава за творами Шевченка. А цього року вирішили влаштувати саме конкурс читців, тому що хотілося і наші таланти побачити, і щоб всі їх побачили.
Розумієте, деякі діти розкрилися зовсім по-новому. Ми з дітьми домовилися, що не буде програмових творів. Тобто, що всі твори, які не за шкільною програмою, що було цікаво. Тому що ті твори, які за шкільною програмою, то їх, звісно, всі чули, всі читали. А ми намагалися донести ще якісь твори нечуті до цього, і щоб їх почули абсолютно всі. Діти, я намагалася дати вибір. Якщо дитина, були якісь сумніви, я давала, наприклад, 3 вірші на вибір і пропонувала, от подивися, будь ласка, тобі за тематикою підійдуть оці твори. І дитина вже обирала. Якщо не подобався якийсь, вона приходила і говорила, я вважаю, що краще оцей вибрати. Вибрала інший твір. Тобто все було на таких, ну, засновано на таких засадах, що все було майже самостійно, тільки трошки коригувала їх і все. Звичайно, вислухала, як вони читають, звичайно, наголоси підправила. Ну, як зазвичай, це робота така. Але от я сама розумію, що ці конкурси треба влаштовувати частіше, тому що, я ж вам кажу, отака кількість дітей, і вони бачать своїх однокласників, своїх колег по навчанню, так? І вони вже дивляться зовсім іншими очима. І я вже знаю, дивіться, ми коли почали готувати читців, почали приходити ще дітки, які пропонували себе на якісь номінації читати. Просто ми не могли всіх взяти, тому що, звичайно, час не дозволяв. Але конкурс обов'язково повинен бути. Я дуже мрію влаштувати конкурс за творчістю Ліни Костенко. Оце для мене найперше, найважливіше, найсуттєвіше таке завдання переді мною. Я думаю, що з нашими дітьми, от ви бачили сьогодні наших дітей, це досить таки можливо, оцей захід. Але от конкурс читців, я вважаю, першорядним таким завданням і необхідністю. Для того, щоб і вони згуртовувались, вони дивляться, підходять своїми пропозиціями. Тобто, дуже цікавий захід.